Починаючи з 10-ї години на центральній площі міста вишикуються представники Національної поліції та гвардії. Загалом громадський порядок під час акції представників ЛГБТ сьогодні забезпечило близько 800 силовиків. Вони перекрили периметр фестивальної площі та чергували на підступах до неї. Поруч розгорнули транспаранти учасники мирного пікету, який називають контракцію Запорізькому прайду. Мета учасників – боронити українську родину. У нас правильно називається акція просімейна, громадська просімейна акція. Тобто в нас абсолютно різні люди, більшість цих людей я зустрічаю вперше в житті. Ось, тут з Запоріжжя прийшли дівчата, хлопці, чоловіки, жінки з Києва, з Маріуполя. Кожен з нас, він або тато, або мама, ось, або так само, як я, як волонтер, займається дітьми, от, тобто по своїй ініціативі. У нас повністю мирний протест. Ми не маємо ненависті до гомосексуалістів, але ми заявляємо, що це гріх, і що це гріх, який є небезпечним для суспільства. І пропаганда гомосексуалізму, вона буде мати серйозні негативні наслідки, такі як поширення ВІЛ, це буде зростання аморальності, зростання кількості зґвалтувань. Я сюди прийшла, тому що у нас в Україні, у Запоріжжі було більше людей, які підтримують сімейні цінності, щоб у дитини була повноцінна родина, батько та мама. Близько 11-ї години через ряди правоохоронців починають запускати учасників прайду. На вході всіх обшукують металошукачами, перевіряють речі та вимірюють температуру. Обов'язкова вимога – наявність захисної маски. Сьогоднішній ЛГБТ-прайд в Запоріжжі перший – це можливість показати те, що ЛГБТ-люди є, тому що дуже багато людей думають навіть зараз, у 20-му році, те, що ЛГБТ – це щось пішло з заходу, якась щось одурманюють молодь. Ні, це не так. ЛГБТ у кожному суспільстві світу приблизно 5-7%. Інша справа, що люди дуже часто не показують своє обличчя, тому що бояться дискримінації. Є дуже класний аспект цієї проблеми, є злочини на ґрунті ненависті по відношенню до ЛГБТ. Це спеціальна стаття, яка закріплена в Кримінальному кодексі, але близько 350 кейсів було зафіксовано лише минулого року. І насправді ця цифра набагато більша у десятки, то й сотні разів. На спробу зірвати Запорізький прайд з боку групи молодиків, які вигукували гасла про припинення заходу, реагують правоохоронці та виводять чоловіків за межі проведення заходу. Тим часом кількість учасників прайду поступово зростає. Вони формують колони, аби згодом рушити пішою ходою. Я думаю, що кожен із нас, і справді, незалежно від своєї орієнтації або незалежно від своєї гендерної приналежності, повинен бути рівним зі всіма. На мене нападають тільки із-за моєї внешності. Звідки приїхали, як вас звати, і звідки дізналися про цю акцію? Я із Запорожжя, мене звуть Стівен, я транс-мужчина. Після остаточного збору прайд вирушає у ходу площею фестивальною. Учасники вигукують гасла про рівність і права та повертаються на вихідну позицію. Наприкінці акції організатори запропонували учасникам підтримати звернення до влади про підготовку законопроєктів щодо легалізації одностатевих шлюбів, а також з вимогами забезпечити захист представників ЛГБТ-спільноти від проявів насильства та гомофобії. Під час підготовки учасників до евакуації автобусами правоохоронці затримали ще 3 противників Запорізького прайду. Стосовно 2 з них складені адміністративні протоколи за статтею 173 «Дрібне хуліганство» та статтею 185 «Злісна непокора представникам правоохоронних органів» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.